Андрій Добровольський ріс у багатодітній родині, де виховувалося 11 хлопців та дівчат. У сім'ї завжди було затишно і весело, згадують сестри загиблого бійця. Діляться, Андрій з-поміж усіх був найдобрішим, турбувався про кожного. Самий любимий, самий добрий, самий ніжний, самий ласковий. Я ним жила, ми всі ним жили, він взагалі наша душа. Він найкращий. Любив завжди допомагати людям, відзивався на всяку людську біду, чужу, свою. Всім завжди допомагав. Дуже був хороший. Теплими словами згадують воїна і колеги. Після закінчення училища Андрій працював бригадиром будівельників на хлібозаводі. Пізніше став приватним підприємцем. Виготовляв бляшані вироби. Людина необикновенна в плані, що такий спокійний, що... дуже приємно було спілкуватися, як людина. Ну і професіонал свого діла. На фронт Андрій Добровольський пішов у липні минулого року. Був стрільцем, помічником гранатометника одного з піхотних підрозділів. Воював на різних напрямках. Був енергійним, швидко приймав рішення, за що отримав позивний «Динамо». Життя криворіжця обірвалося 29 квітня. Це сталося біля населеного пункту Очеретина в Покровському районі на Донеччині. Андрію Добровольському назавжди 38. Посмертна нагорода – почесна відзнака за заслуги перед містом. Єрко Ноненко, Олексій Правицький. Цей день.